ось я вже своєму улюбленому пуховику. Тут дуже зручний капюшон. Він дуже теплий. І, в принципі, мені, мабуть, вже і не потрібна куртка. Зараз вже вечір, не було світла цілий день. Зараз увімкнули, я трошки тут попоралась та йду зараз в магазин. Потім чекаю Артема з роботи і будемо складати стіл і тумбочки. А у нас сипле сніг сьогодні. Багато снігу, дивіться. А у вас є сніг? Розповідайте. Ой, як класно. Як у дитинстві? А от і Артем їде. Поїхала на пошту, з'їздимо. Іди сюди. Що це у тебе? Ой. Ой. Ти що, пухаєш? Та розтібаються ці пухавки. На яку пошту? На нову. Мені треба відправити посилку. Вирішили зайти в магазин, але не в АТБ, а Файна Маркет у нас тут поруч. Теж грушу беру. Так, побачила, захотілося прямо. Грушу давно не їла. Так, тільки тут треба зважувати. Що я ще хочу? Рукала мені потрібна, а тут немає. Тут тільки мікс, салат якийсь. Це щось страшне таке. Це теж. М'ята, ні. Так, ладно. О, ось щось. Так, укроп, ні, жовтий укроп. Петрушка теж не дуже. Угу. Так, пекінська капуста. Хотіла б я синю оту взяти, тут вона дуже велика. Аби таки в АТБ зараз поїдемо ще. Морква гігантська. Ні, є поменше. Можу тут набрати. Але якщо в АТБ будемо, то може в АТБ вже взяти. Там точно буде смачна. І хліба тут немає нашого. Цільнозернового. Житній бездрожжевий. Заварний. Немає. Ні. Поклала груші назад. Нічого немає, все одно в АТБ треба їхати. Там немає ні хліба нашого, ні моркви, ні капусти, нічого немає, те, що я люблю. То чого ти мені сказала сюди їхати? То я ж не знала, я тут давно не була. Файна Маркет не наш магазин. У нас є інший. О, тут Єва є, я й не знала. Є аптека. Ну, аптека і в нас там є. Ну, це ж інша справа. Це ж інша справа. І груші такі взяла, як хотіла. Мандаринки, авокадо, морквочка. Теж, правда, велика. Італійські трави. Зелень, тільки шпинат знайшла. Сирок. Беру два. Так, і фету, мабуть, візьму. Хлібчик взяла. Так, в принципі, все, мабуть. Мені ще треба масло, але тут немає такого, як я беру. Це в делікаті. Так, немає. Що таке чебатурочка? Чебатурочка. А, це фірма така, селянська курочка, чебатурочка. Гомілка куряча, бройлерів. Хотіла взяти ці стегна, звичайні стегна, а немає, тільки крила, чоботірочка, чабуторочка. Так, це крила теж, філе і філе стегна. Немає чомусь ніжок звичайних. Нічого, я зробила
котлети, так що є поки що. Ну, чипси взяла, що збиралася, список не складала. Але в ОТБ дуже просто. Я просто йду і дивлюсь, і знаю, що десь стоїть, і знаю, чого мене не вистачає вдома. У нас вимкнули світло, але Артем замовив на Аліекспрес якусь офігенну штуку, типу як була у Маші. Дивіться, ну вона є у Маші, просто Маші немає, вона вже поїхала. Вона мощніша. Ну так, да, на велику кімнату повністю, наче освітлення, ну. І він на магнітику, і от якраз там чіпляється. Взагалі, оці фонарики на магніті, це просто пушка. У нього інший ще є. Де він? Воно. Де? Вон, біля телек. Ось такий. Він теж тут на магнітику. Ось тут магніт. І він чіпляється до будь-якої батареї. Ну, це дуже зручно в туалеті і в ванній кімнаті. Ось так просто. Включив собі, хоп, і в тебе світло. І отак включаєш його там зверху, і воно в очі не світить. І класно. Це Артем на Аліекспрес познаходив таке все. Але воно довго його чекати. Я тепер теж такий хочу. Замовив мені? Отакий? Да. Бо зима довго. Я так розумію, що це так у нас не скоро наладиться все. Хорошо. Ой, я трохи сьогодні підмерзла вдома, було холодно, батареї цілий день були вимкнуті, зараз увімкнули. І я вдягла свій домашній костюм, оцей знайшла, сіренький, він дуже теплий. І отаку тепленьку кардіган. І тепер так класно, взагалі не холодно. А Артему взагалі не холодно, я не знаю, він... Ну, він цілий день на вулиці на морозі, і йому нормально. Вдома йому жарко, дивіться, босиком і у футболці. Так, треба так в кожну кімнату, і взагалі буде класно. Валіночки тут у нас сохнуть. Спробую оболтати Артему при такому чудовому світлі, зібрати тумбочки і стіл. Сподіваюсь, вийде. Його рука болить, але я думаю, що він погодиться. Зараз похвалю його за лампу, як слід похвалю, який він молодець знайшов таку класну штуку. І домовлюсь. Артем, а ми складемо стіл? Якщо не погасне, то складемо. А чого ж вона погасне? Ну, вроді би вся повністю заряжена. Тільки мені треба намазати губку. Да. Давай, намажу. Намажу, цим. Це же я скажу. Чим? Твоєю мазюкою? А ні, зеленкою, да. Зеленкою? Да. Губу? Да. Добре. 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 Після середньої чашка твоєї води. Що випив? Після чого? Чашка з-под сельдерея. Чашка з-под сельдерея? Ну, той фігні. Вот. Ну, може бути, може бути. А де ці папочки? Ну, кстати, можна использовать його як пауэрбанк теж. Він заряджає телефон? Да. Ну, ти крутий, конечно. Ну, воно бабок стоїть. Скільки? Та гривень не помню, 700 чи щось таке. А, ну, Маша казала, що той фонарик у неї теж щось там тисячу чи чимось стоїть. То це лучше, то в неї теж завтуда, тільки в неї наважили. Ну, да. А це лучше. Вона ж тут купила, не на Аліекспрес. То можу заказати, якщо хочу. Да, закажи. Може, два закажи. Два закажи. Де мазати? Оце де кров. Ну, на верхній губі у тебе кров. Відкрила. Тільки красиво. Як я тобі буду? Красиво. Ти хочеш потіки? Рот відкрий. Ні, закрий. Ну, до завтра ж. Ти що? Тут заживає чи ні? А як ти відчуваєш? Та вроді краще, ніж було. Знаєш, заживає. О! Тоже пече. Ой, я тут пече.
Все, и руку надо намазать. Даже зеленкую, вона все лікує. Ні. Хочеться пульс взяти і плакати на тілі. А, ну да. Намазала собі палець. Так, давай, що будемо собирати? Ти що, зараз мазати, чи може потім намазати? Давай потім, може, як я буду релаксувати. Хорошо. Ой, так взагалі такий світ бомбезний. Спочатку тумбочки? Ну, давай тумбочки. А там є ще жовта лампа, жовтий світ. Тут? Так, а саме тільки жовтий, якщо хочеш. Та ні, білий. Білий лише? Ну, так. Тумбочка у мене. За скільки у мене? Тумбочка важка йде, я її так її притягла з цього. З юску. Ти б бачив. А якби я не купив лампу, що я б зараз би лежав, бо я читав би новості. Бачиш, як добре, що ж ти купив лампочку? Я дуже щаслива за то. О, це такі великі вони! Та тут навіть забирати його пересете. А що вона не біла? Так, наша тумбочка. Вона не біла. А що ти білу не купила? А де це я тобі білу таку візьму? Я взяла ту, що за ціною нормально і... О, вона така точно, як стіл. Дай ножик, пане. Оцей? Да, прикинь. Ми без... А оце що таке у тебе? А ото бач лампочка, воно з пісюнчиком таким. Оце? Да, з пупицькою такою. Це ти купив ти? Ой, да. А що це таке? А це з датчиком ходьби. Тільки заходиш, вона включається. А куди ти її будеш вмикати? На роботі десь? Туалет тобі. Серйозно? А що? Йо-моє, тут собирати і собирати. Ти що? Ого. Ну, інструкція ж є. Ось. Лампочка є, інструкція є. Що ще треба? Йо-моє, я буду допомагати. Жалко, Маші немає. Вона б... Щас... Може вона прийде, ви з нею соберете? Та ні, ні. Диви, тут ще ці штапики, це фігня, ще й оцю фігню навіть крутити. Це ще ручка чи що? Ну, да. Може стіл спочатку? Давай спочатку стіл. Складається назад. Я хочу спочатку стіл, якщо вистачить. Бо ти після тумбочки оцієї не захочеш стіл складати вже. Скажеш, все, стіл завтра. А у я тебе хочу... ровно стільки времени, поки включать світ. Нормально. 3 години. Вічно. Я встигну. І тумбочки встигнеш зібрати. Ага, ти думаєш, так все просто? Стіл буде просто. Ну, стіл може просто, але це не просто. Ну, давай стіл. Не знімай мене в треніках. Я треніки твої не знімаю. Дивіться, а це стіл, а це тумбочки. Я взагалі не пам'ятала, які тумбочки, коли купувала стіл. Але дуже підходить. Але воно в різних кімнатах, але все одно просто цікаво. У столі дірочок 3, а в ніжках 4. Для того, щоб в різні положення можна було поставити. Ага. Типу, можна поставити, щоб вони прямо стояли, ніжки? Так. Да. І тоді він буде вищий. Теж прикольно придумали. Ми перенесли стіл, він такий класний, так класно став, взагалі. Потім увімкнуть світло, я покажу, бо дуже темно і хочеться показати у всій красі. Артем тут матюкається. Каже, не можна було щось простіше купити з тумбочок. Ну, вона виглядає простою. Ого! Да. Я думаю, треба все спочатку витягти. Все витягти, і отак, коли воно буде лежати, буде
простіше зрозуміло, що тут намальовано. Я думаю, проще треба зробити. Як? Зложитися назад, обвести до мебельщика, дати йому 100 гривень, він собере. І коли це буде? Я готов заплатити. Та ну, чим я це буду мучитись? Ну, блін. Я тобі серйозно говорю. Та коли це буде? Коли це? Ти завтра це зробиш? Я не зроблю, ти зробиш. Ні, до якого мебельщика? Де я тобі візьму? За 100 гривень ніхто не буде колупатись, втратить свій кровать час. Кровать собрали за 300. Кровать. Кровать – це як стіл, простіше. А тут багато деталей. Подивись сюди. Я зараз Машу пожалую, що ти не можеш скласти тумбочку. Вона стіл ну, сама і стілець. Ну от вона прийде, покаже майстер-клас. Ну сумно. Ти бачиш, що тут на... І тим більше не можна крутити шуруповертом, бачиш? Да. А ото що? Не перечеркнути. Ну, не знаю. Ну давай, я буду тобі допомагати. Ну що робити зараз? Все одно немає світла, ну, телек да. не працює, інтернет давай. Немає. Ми зможемо. Ой, ти ж тяжка, важка. Оп. 5. Тут ось, дивись, 12. 5. Тут все підписано. Тут на номерках. 6. Це ж Ікея. Ікея все просто. Ну, не Ікея, Юск. Але це як Ікея. 4. 3, 4, 5, навіть по порядочку все складено. Тобі так кажеться, я, блін, з тумбочки в шкафчику залишав на квартирі. Я офігів. Ти просто не представляєш, якщо це таке. Ну, давай я представлю сьогодні. Ну, зараз представлю. 8-10. Коли включають світ, все, я закінчую роботу. У нас ще 2 години, як мінімум. Одну складемо, а інша вже буде простіше. Давайте будеш цю складати, а я одразу буду другу складати. Ти що, дуріла? Переплутаємо всі ці запчастини. Бобер, курва, я передовий. Як це переводиться? Ти 2 дні вже це кажеш. Подивишся, скоро... тіктоки подивишся тобі. Вже буде. Це старий прикол. Повторять. Так, дивись. 5, 4, 3, 10. Отлично. Отверстие. Що це? Що це буде напасть, ти знаєш? Ну давай інструкцію. На. А де? 12, 2, а де 1? Так, інструкція. Увага, увага, перелистуємо. Так, 3, зверху, де 3? Ось 3. Ні, ти спочатку оце прикрути. 3, це оце зверху. Подожди зверху, оце прикрути спочатку. Подожди, до того я тут ще його не бачу. 3, 7, де 7? І, мабуть, оце. Ну, яка цифра? 4-2. Начало не склалося. Ні, мабуть, оце воно 7. Та воно так не може бути. Во-первых, вона розлажується. 7. Це задня стінка. Вот вона розлажується, і от 7 тут повинно бути. А. Понятно? Да. Молодець. 7. Що там зверху було? 3. Це ж просто. Бачиш, штучка така? Сім, сюди треба вставити. Вставляй. Ну, Артем, я ж дівчинка. Ну, так ти кажеш, що це просто. А може отак? Ну, Артем. Що? 3, 7, 2. Так я ці тумбочки не купляю, ось їх назад. 2. 2 отак, ось. Оп, дивись. Співпало. Угу. 2. Так, да, тільки сюди треба позабивати дерев'яні штапики, щоб воно посадити. А ще лучше ці штапики на клей ПВА забивати. Ось ці штучки. А ну-ка, витягуй цю штуку. Боже, а я так пахне класно. Витягуй цю штучку, будь ласка, бо я нічого не ламаю себе. Так, я хочу масаж ног. Масаж спини. Поки що я збираю. Я хочу м'ясо по-французьки. І я хочу, що ще придумати. І морожене. Якщо ти все готова, то я тоді приступаю к роботі. 3. Вон, подождеш? Мартін, блява мука. 3, 1, 2, є. 6.
посередине. Хорошо. Свечевой. Массаж спины, массаж ног, мясо по-французски и мороженое. Добрый. За одну тумбочку. За две. За одну? За две. Ты шо? Так а шо, ты одну складаешь, а другу уже будет ясно. Ну, а за другу я что-то делаю, я думаю. Ну, давай. Складай первую. Смотри, я другу сама заберусь. Куди ты разбираешь? Я разбирала тут півгодини. Конечно. Конечно. Дай молоточек. Подготовился. Не, дай лучше отвертку. Так, что тут у нас? Три. Ага. Та-дам! Ну, я вам скажу, головоломка ще та. Але ми зібрали каркасик, бачите? Тут, звісно, все дуже, дуже зрозуміло. Та прям там дуже. Що, зрозуміло? От дивись. От один. Ти зрозуміло. Ні, ну, я б ясно, що довго був тут. Хорошо, це зрозуміло. Це куди? До цього ми ще не дійшли, але так. Тут є ось цифра Z. Короче, тут по буквам все і по номерам. Першу дощечку зібрали, другу чопіків ставили. Третю знайшли, 5 чопіків ставили. Четверту зібрали оці всі штуки, які до цього збирали. Фінтіклюшку всунули сюди. В принципі, якщо не поспішати, от зараз ми на цьому етапі, то в принципі все ясно. Так, далі. Дощечка 3 беремо. І вставляємо в неї оці гвоздики з красними штучками. Під номером А. Ось вони, бачите, А. Беремо третю і вставляємо оці штучки, вставляємо по крайніх оцих, сюди і туди і так же. Ну сюди ж не можна. Ні. Ну, та давай сюди. Так, далі. 9. Троєчку отуди, наверх. Оце. О, а сюди якраз стануть оці. Та-дам! Готова! Опа! Опа! Так, ну що, другу ми зараз взагалі так пух заробимо дуже швидко. Не зараз. Чого? Тому що я ще... А вдруг ти мене обманеш? Я тебе не обманюю. Давай, бігом. Ні, завтра. Поки все пам'ятаєш. Завтра вичить світ, я сказав. А що? Ну чого? Тому що. Ну, Артем, ну ти завтра хочеш це все. Я сьогодні все поубираю, все буде чистенько. Ні. А так знов це все розвозити. Ні, я хочу завтра. Ну, будь ласка. Ну, що ти? Зачем відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні? Принеси мені кусочок шоколадки, я подумаю. А, фонарик. Воно. Дивіться, який у нас стіл класний. Уху! І коврики підійшли оці. Не можна і без них. Тут така поверхня, що в принципі вони не обов'язково. Чікс. О, кажіть, класно. Мені дуже подобається. Він дуже зручний, він такий трошки повищий. Дуже зручно за ним сидіти. Шоколадка. Хоп. Підкуп. А ти що на кімстаркорем включилась? Так. Да. На. На. А де это? Ходиш фонарь. А де? А ти була кусочок там ти з'їла? Так. Да. Який кусочок? А, тут у тебе ще є кусочок шоколадки. Тобі прийдеться ділитися. Звісно, і зараз теж прийдеться. Я теж хочу шоколадку. Я теж працювала. У мене мозок чуть не закипів. Дякую. Так, показую зі світлом тепер. Ось він. Мій новий столик. Прибрала я
з нього все. Боже, мені так подобається. Я в захваті. І за ним дуже зручно сидіти. Він трошки вищий, коротше, дуже зручно. Підходить під це. Тепер треба оцю столешницю поміняти. Отаку саму. Ну, отаку зробити. І буде класно. Хто знає, це важко зробити. Так, я тут нам дали світло, розкладаю все, що було поза межами своїх місць. Тумбочки вже вам завтра покажу, бо там Артем вже улюгся, світло вимкнув. Не буду вже його дергати, знімати. Дивіться, яка в мене тут краса, це мікрозелень. Красиво, прямо так хочеться поставити. Як декор. Але воно у мене отут стоїть, як декор. Там знизу дірочки, тож на дощечки стоїть. Я її обрізаю і в салатик додаю і їм. А для цього треба замінити блюдечко на якесь сучасне. Поки що немає. Ранок наступного дня. Ось наші супер тумбочки. Дуже подобається, як виглядає, по-перше, і це дійсно дуже зручно. У мене ніколи не було вдома прикроватних тумбочок. Це факт. Оці штуки були тільки в готелях, і, в принципі, я не встигала зрозуміти, наскільки це зручно. Зараз я вже розумію, наскільки це зручно, бо сюди ми ставимо ось такі штуки, тут Артема весь хлам, тут крем для обличчя його, фонарики, павербанки, пульт від телеку. Ну, ясно, що він тут зазвичай лежить, але зараз я його туди поклала. Не знаю, якось може ще придумаю, як сховати оту розетку з зарядками, якими він постійно користується. Мені б хотілося, щоб їх не було видно, але поки що їх видно. Бутилки тут його завжди стоять просто звичайні з водою. Я перелила от таку більш приємну бутилочку водичку. І зараз ще наберу, щоб там була вода. От. Тут теж він, ой, боюся відкривати, що він туди вже напхав. Шоколадка з шоколадки, воно вже шоколадка. Фонарики і запчастини від тумбочки. Поки що так. У мене там теж своє вже лежить. Своє я показувати не буду. Те, що тут. Так, а тут теж зарядки. Клас. І ось тепер я так заправляю ліжко. Мені подобається. Дуже зручно, коли ти лягаєш. Дуже зручно лягати, тобто вже все готово для того, щоб просто розслабитися. Оця маленька подушечка трошки складається і на велику теж спираєшся. Коротше, клас, дуже зручно. І потім встаєш, і воно так і залишається. Нічого майже не мнеться. Коротше, клас. Отак трошки оп, оп, оп. І все кайфово. Залишилось мені оці штуки продати. Я не хочу... Навіть якщо я заведу хом'ячка, скоріш за все, я буду щось новеньке, бо це вже надоїло, бо воно вже і на каналі багато я всього знімала. Ту штуку я одразу робила на продаж, але так вона в мене і стоїть. Маша приїде, вона там через Інстаграм класно книжки продала, може вона і ці штуки познімає, так хтось купить. От, якщо хтось хоче собі придбати, тільки по Черкасам, бо дуже доставка дорога. От я чому ту штуку не продала? Одну тільки продала, а друга в мене, це друга, залишилась. Бо дуже дорога доставка через скло, через те, що його... Ну, можна його вже ж розібрати, але краще того не робити, бо все одно воно кожен раз розібрав, воно вже не таке надійне, скажімо так. То мені радили його не розбирати перед тим, як відправляти. Тож я відправила його цілим, і там доставка вийшла щось, ну, дуже дорого новою поштою. Це ще кілька років тому, зараз взагалі не знаю. Тому тільки по Черкасам, і ціна зараз на нього, я подивилась, оця 3 тисячі, а ота 2,5 тисячі.
Мені оця вітрина дуже подобається, але я ж кажу, вже стільки всього я з ним назнімала на ютубі, що якщо я і заведу собі ще якусь тваринку, гризуна якогось, то буду щось думати інше, щоб змінити трошки картинку. От, якщо не продасться, то просто Артем його розкрутить і десь ми покладемо, а потім подивимось, може ще й буду використовувати. А ще в мене тут тусить тепер Тоша, він прилітає до мене кожного дня з кімнати з Машиною і тут мені трохи гадить. Нічого, в мене тут серветочки є вологі і я з цим якось вже змирилася. Да, Тошик? Да. Поставити тобі сюди вже якусь гойдалку чи щось, да, щоб тобі було не скучно. Как? Ах. Бачите, це у них дуже-дуже часто відбувається. Дуже часто. Раз на 10 хвилин десь, раз на 15. Сирунчик ти мій маленький. Але я його так люблю. Так люблю його, да? У нас тільки що вимкнуло світло. Я зараз буду збиратися. Ага. А у мене сьогодні тренування. А потім ми поїдемо з мамою на спа-процедури. Їй подарили абонемент в спа-салон. І ми вирішили ним скористатися. Тож це буде вже у наступному влозі. Так, бачите, швиденько, все чисто. А Тоша йде до себе в кімнату. Я там закрию двері, щоб вже він мені тут не какуняв.